Запланували разом пограбування, але справа закінчилася різаниною. У Черкасах серед дня просто посеред вулиці на очах у перехожих вбили чоловіка. Сварка поплічників скінчилася двома ножовими в серце. Вбивця вирішив ховатися в найближчій будівлі. Більше про фатальну сварку – Ірина Малюкова. Пішли, аби поцупити ноутбук, та щось пішло не за планом. Два поплічники розпочали сварку просто посеред вулиці. Потім один із них буцімто дістав сокиру, принаймні так переповідає затриманий. Свого ж ножа дістав, мовляв, для самооборони. За два удари просто в серце його товариш поліг. Я лежав на асфальті, він мене вдарив, я впав. Я захищався, вдарив його ножем два рази, чотири, я не пам'ятаю. І все, подивіться під шапкою, що там знаходиться. Гляньте, дві дірки в голові, подивіться. Ви сьогодні алкоголь вживали? Вживав. Опісля винуватець стікав і сховався в гуртожитку за кількасот метрів від скоєного. Оце сюди біжить і каже мені, визивайте поліцію, мене хочуть вбити. Я кажу, підождіть, я тот самий, хто ви такий? Мене хочуть вбити, отут от я його посадила, він тут сидів. І буквально через три минути чи що, тут поліції повні. Він якийсь спротив чинив, коли його забирали, чи він просто... Ні, нічого. Сказали йому, що станьте, дивіться вікно, руки назад, оділи на нього от ці наручники. Затриманий одразу виклав патрульним свою версію конфлікту. Скоєного не заперечував. До всього виявилося, той свого часу відсидів 12 років, а в момент інциденту був на підпитку. Його зараз повезли до наркодиспансеру на слідування, потім чоловіка достали до відділку поліції для з'ясування всіх обставин. Сам же потерпілий помер на руках у патрульного в оточенні свідків. Зловмиснику нині вже оголосили підозру за статтею «Умисне вбивство». За скоєний йому світить до 15 років позбавлення волі. Нині в поліції вирішують питання щодо тримання його під вартою. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Вікка новини.